Ми тут себе в цій школі відчуваємо як у голівудських фільмах. Тут є роздягальні, дуже зручні, є душеві навіть, і я про таку школу раніше тільки мріяла. У цих навчальних стінах можна сміливо знімати голівудські фільми. Сучасне технічне обладнання, кімната для відпочинку, душові та яскравий ігровий майданчик, а ще 400 квадратних метрів сонячних батарей на даху та система рекуперації повітря. Вже 3 роки у селищі Антонівка працює унікальна зелена школа, аналогів якої в Україні немає. Це перша унікальна зелена школа в Україні. Будівництво було розпочато 7 квітня 2016 року на Благовіщення. І 13 вересня 2016 року школа урочисто відкрилася. 5 місяців. І ми маємо нову школу. Унікальність цього проєкту в тому, що ви самі зайшли, відчули, яке тут повітря. Встановлені найсучасніші очисні споруди, тут легко дихається, особливо діти, які страждають на пневмонію, астматичну задуху, бронхіальну астму. Це саме та територія, це саме те повітря тут, яке уникає, яке знімає спазми, і дітям легко дихається. І щоб було зрозуміло, діти в зеленій школі ось 3 роки, і ми жодного разу не закривалися на карантин. Екошкола в Антонівці з'явилася завдяки підтримці представництва НЕВКО в Україні в межах програми фонду «Північна ініціатива гуманітарної підтримки та енергоефективності» за рахунок співфінансування фінського уряду та Херсонської міської ради. Ознайомитися із результатами співпраці до Херсонщини прибула посол Фінляндії в Україні. Ми дуже горді, що змогли долучитися до цього проєкту, адже ця школа – крок до екосвідомого життя цих дітей та дорослих. Зміна клімату – це першочергове питання на порядку денному нашого уряду та Європейського Союзу. І як ви знаєте, енергоефективність і кліматичні зміни щільно взаємопов'язані між собою, тому ми приділяємо цьому питанню дуже ретельну увагу на всіх рівнях державної політики. Я бачу, що цей проєкт змінив це селище, і для нас це дуже важливо. Енергоефективний двоповерховий навчальний корпус загальною площею 1600 квадратних метрів є переносною конструкцією. Усі деталі, зокрема стіни, вікна та навіть дах, було спочатку виготовлено та зібрано у Фінляндії. У нас є такий гарний голова піклувальної ради, який піклується, який знає проблематику, який готовий завжди прийти на допомогу. Тому дуже потужна роль Юрія Геннадійовича саме в реалізації даного проєкту. Аби не його допомога, ви уявіть собі, тисячі тонн грузу, які йшли з Фінляндії, коли снігопади, коли мороз у них мінус 50, і вантажі треба було тут приймати і десь зберігати, один Юрій Геннадійович відгукнувся. На мене було покладено таке зобов'язання приймати груз, приймати оці плити. І було дуже багато вантажівок з Фінляндії, які привозили ці матеріали, повинно було їх десь складати. Тому я предоставляв свої склади ліцензіонно, ми це викладали на... Потім митниця розмитнювала, потім ми частково довезли ці матеріали. Тут я знаходився кожен день, тому що потрібно було підвозити і дизельне пальне, потрібно було якось виділяти час інженерам, які тут є. Ну, було дуже багато питань хазяйственних для того, щоб збутувати цю школу. Відомий у Херсоні благодійник Юрій Рожков переконаний, сучасний освітній простір – основа щасливого і успішного виховання дітей. Адже комфортні та інноваційні умови лише мотивуватимуть здобувати нові знання. Саме головне, що збудована школа. І ця школа дає можливість нашим дітям навчатися по-європейськи, мати ті самі умови, які діти мають в Фінляндії. Тому, коли будуються такі об'єкти на території Херсонської області України, то, знаєте, розриваються оці границі. Ми починаємо спілкуватися з людьми, ми починаємо розуміти технології, які є в Європі. Думку Юрія Рожкова розділяє і директор зеленої школи Галина Лугова. Вона зазначає, за 3 роки загальні показники успішності школярів суттєво зросли. Маленькі дітки, початкова школа тут, звісно, просто на ура сприймається, і це відчутно по реакції батьків, і це відчутно
по кількості учнів. Щоб ви розуміли, на початок в школі навчалося 269 дітей. На сьогоднішній день 321 дитина. Нам довіряють, нам ведуть діточок, тому що і умови, і якість знань у цій школі достойна. Тут затишно, завжди тепло. Ми навіть не думали, що таке може бути у нас в Антонівці. Аби унікальна екологічна школа не стала єдиною на Херсонщині, Юрій Рожков запровадив навчальні тренінги для освітян, аби навчити їх писати міжнародні програми, проекти і гранти для отримання фінансової підтримки. Збираємо директорів шкіл, завідуючих садочків, наймаємо тренера і він навчає, як писати гранти. Як писати проєкти. І у нас спрацювало, от у нас декілька груп було по 10 чоловік з Дніпровського району, і в цьому літку ми також виграли грант 18-й школі на ремонт їдальні. І цей ремонт вже зроблений за літо. Херсонську ініціативу підтримує і посол Фінляндії в Україні. Вона зазначає, Херсонщина цікавий для Європи регіон, адже пропонує закордонним інвесторам чимало перспективних інвестиційних проєктів. Основною причиною того, що ми обирали саме ваш регіон для будівництва зеленої школи, стало те, що ми хотіли вийти за межі Києва. На меті – продовжувати нашу дружну співпрацю. Наразі ми вже маємо декілька проєктів для реалізації, які були обговорені з місцевою владою. Наразі Антонівська зелена школа – екоприклад для усієї України. Переймати досвід сюди приїжджають представники не лише з усієї країни, але й за кордоном. Всі як один зазначають – за такими навчальними закладами – майбутнє. Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».